Нові стовпи електропередач, пошкоджена оселя. Чи пов'язане між собою встановлення електроопори та посипана цегла з будинку, розбирався народний контроль. Ремонтували електроопори, зруйнували огорожу. До народного контролю звернувся кіровоградець Валерій Кобзовщук. Скаржиться, місяць тому майстри обленерго прийшли на його вулицю задля планової заміни оцих стовпів. Опори вони таки замінили, а от халепа. На ранок, коли робоча техніка поїхала, чоловік побачив, що огорожа його будинку пошкоджена. Перший стовп поставили, я знаходився тут. Затем я їм сказав, ребята, ви осторожно делайте, ну, щоб нічого не повредити. На следующий день я этот сам процес увидел. Протектор Т-150 колеса находится на столбу. Те, що чоловік побачив, його обурило. Эти все камешки были выброшены. Они их собрали и выбросили. Пан Валерій одразу звернувся до Соколівського РЕС. Прийшли майстри, оглянули пошкодження, але провини своєї не визнали. Звернення на гарячу лінію обленерго також не дало результату. Отношення к этому столбу не мають і нічого делать вони не будуть. Все. Зрештою, потерпілий звернувся до народного контролю. Наша знімальна група взялася за власне розслідування. З'ясувалось, до заміни електроопор причетні дві організації. Перша, а саме обленерго, демонтувала аварійні стовпи. Друга – встановлювала нові. Далі народний контроль з'ясував, нові електроопори встановлювала підрядна фірма «Енергобудпроект-2» на замовлення «Кіровоградобленерго». А підрядник працював саме на тракторі Т-150, який, за словами Валерія Кобзовщука, залишив слід на його цегляній огорожі. Втім, і ця фірма запевняє, працювала акуратно. Стверджувати, що іменно мої люди пошкодили цей стовп, недоречно. У Т-150 діаметр колеса 1,5 метра. Тобто відмітка повинна була бути принаймні метр від землі. І розстояння між шипами 15 сантиметрів. Якби зробили ми б нашої розмови тут не було. Ми б відшкодували, відновили і все. Аби розставити всі крапки над «і», журналісти народного контролю вирішили особисто дослідити протектор трактора Т-150. Для того, щоб зрозуміти, чи співпадає відбиток на будинку з технікою, яка працювала, ми віднайшли трактор Т-150. Як ми бачимо, різниця між протекторами тут набагато більша, ніж на відбитку, який був на будинку. Утім, народний контроль не полишає чоловіка наодинці з проблемою. Тепер ми радимо звертатись йому до правоохоронних органів для того, щоб ті з'ясували, який саме автомобіль залишив свій слід на приватній огорожі. За інформацією народного контролю, вже за кілька днів на місці пошкоджень працюватимуть експерти. Ми триматимемо цю тему на контролі. Віра Шестакова, Станіслав Людько, Народний контроль. Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.